Багато хто сприймає український хендмейд як виробництво червоних бус, вишивку хрестом і гончарство. Нічого немає проти бус, обожнюю вишиванки, фанатію від глиняного посуду, але сучасний український хендмейд може бути іншим. Мене звуть Тарас Білка, я ведучий крафтерої шоу. В першому сезоні нашої автомобільної експедиції ми вже проїхали 17 тисяч кілометрів. Зараз ми знімаємо другий сезон і ми покажемо тобі самих крутих майстрів в своїх гаражах по всій Україні. Роблять щось просто неймовірне. Скейтборди і лонгборди, які розганяються до 90 кілометрів. Та їх робить дуже крутий чувак в гаражі в Дніпрі. Получається, ну, геометрія. Сноуборди. Та роблять їх в гаражі в Києві. Зроблена із матеріалів, котрі ми на смітнику знаходили. Серфінг і вейкборди. Так. Це все є в Україні. Знайшли ми і виробників кемперів, вони ж будиночки на колесах. І ці будиночки із задоволенням купують по всьому світу. А виробляються вони в Києві. І ми навіть знайшли гаражі, в яких роблять кастомні байки. І суперкруті велики. І все це буде в нашому шоу. Український кастом. Покажемо тобі це все вже восени.